Час ранкових новин на нашому телеканалі. У студії працює Олена Читайло. Доброго ранку. Черкаський обласний художній музей презентує соціально-екологічний проєкт для котів «Хвіст Арт» сьогодні о 16:00. Він складатиметься із двох етапів – художня виставка та майстер-класи, кошти з яких підуть на благодійність. Майстер-класи ініціює громадська організація «Доброкіт», яка опікується безпритульними тваринами. Тому зібрані під час майстер-класів кошти підуть їм на допомогу. Триватиме проєкт до 29 березня 2020 року. 50 кілограмів вареників із картоплею та сиром наліпили віряни Свято-Троїцького кафедрального собору Черкас для бійців на сході України, розповів Суспільному ієрей та військовий священник Володимир Штокало. За його словами, парафіяни готують на прохання волонтера Олексія Святенка не вперше. Більше Наталія Кулик розповість. Царю небесний, утішителю душі стерійний. Так, співаючи молитву, жінки починають ліпити вареники. А як це добре, коли починається все з Отче наш. Як це добре, це благословляється все. А тим більше той продукт, який будуть їсти. Просіяли муку, замісили це тісто свяченою водою, з такою любов'ю, дали йому дозріти 20-30 хвилин. Потім знов з такою відповідальністю, подивіться, як це все гарно, рівненько. Як вдома. Прихожанка Інна Зоря розповідає, головне ліпити з любов'ю, як для рідних дітей. Приходимо, як тільки є така пропозиція. Ліпимо вареники з молитвою, з великим бажанням, щоб наші хлопці були здорові, щоб вони повернулися живими, щоб у них все було добре. Вчетверте долучається до приготування вареників вірянка Юлія Ванат. Кожен раз настільки це приємно, і нам дуже хочеться, щоб ця наша любов і добро, і ці вареники смачні принесли радість нашим хлопцям. 500 наліпили, а ще треба 500, так? 1000 треба штук наліпити. Готують вареники з продуктів, які до собору зносять прихожани. Цього разу вони з картоплею та сиром, розповідає ієрей Володимир Штокало. Минулі рази ми передавали вареники в замороженому вигляді, і наші волонтери мали морозильні камери і намагалися ними завести на фронт. Але так, щоб по потребі на фронті була потреба, і наші волонтери залишили ці морозильні камери для наших військовослужбовців, тому на сьогоднішній день ми відправляємо їх вареними. Щоб варенички доїхали гаряченькі, тепленькі, то веземо вже ж і речі хлопцям, і шкарпеточки там, і якісь матрасики, все це акуратненько позаматуємо, щоб воно ціленьке, гарненьке було, довозимо, тому що все ж таки майже 700 кілометрів дороги, яку треба по нашим дорогам проїхати. Виїжджати будемо в сторону Авдіївки, на промзону заїдемо в Авдіївську, дуже таку запеклу, заїдемо до хлопців з правого сектора. Ну, тобто є ряд підрозділів, які чекають нашу допомогу, все інше наші зібрали. От не вистачає такої ізюминки, те, що завжди полюбляють українці. Наталія Кулик, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Допрем'єрний показ фільму «Черкаси» відбудеться у Черкасах у кінотеатрі «Україна» сьогодні. На заході збереться команда «Мідного тральщика», які в 2014-му тримали оборону. Режисер повнометражної художньої стрічки Тимур Ященко. Знімальну групу під час зйомки консультував командир тральщика Юрій Федеш. До акторського складу увійшли моряки, які під керівництвом Федеша чинили опір ворогу. На цьому на все. Наступний випуск о 8:00.